Спостерігачі від опори зафіксували, близько 10 кандидатів від однієї з політсил насправді не подавали документи до виборчих комісій. Йдеться про 3 тергромади – Слобідсько-Кульчаєвецьку, Городоцьку та Олешинську. Всі партійці 2 роки тому балотувалися до Хмельницької міськради, але не прийшли. І майже всі вони нині живуть в обласному центрі. Хтось, невідомо хто це вже буде встановлювати, якби відповідні органи, подав за цих людей їхні фотографії, їхні декларації, невідомо які, яким чином їхні заяви, підписані від їх імені, про згоду балотуватись депутатами, і вказавши дані 2015 року. Аби розібратися у ситуації, ми завітали до Олешинської виборчої комісії. Тут кажуть, документи за всіх кандидатів від зазначеної політсили 4 жовтня подала довірена особа. Він нам предоставив повні пакети усіх кандидатів на посаду депутатів Олешинської сільської ради. Ми прийняли документи, тому що будь-які неточності або мілкі огріхи не є причиною для того у відмові реєстрації кандидатів депутат. Більшість кандидатів телефоном запевнили нас, таки подавали заяви. Один зізнався, що точно не пам'ятає про цей факт. Інша кандидатка обіцяла поспілкуватися після роботи, але ввечері вимкнула телефон. Єдина, хто хоч і не одразу, але погодилась на зустріч – Альона Маримонська. Вона переконує, дійсно є кандидатом до Олешинської сільради. Офіційна заява сьогодні моя, от зараз перед вами перша і єдина, про те, що я кандидат. Керівник обласного осередку політичної партії, представниками якої і є зазначені кандидати, переконує, звідки з'явилася інформація про псевдокандидатів, гадки немає. Інформація є абсолютно недостовірною. Всі наші кандидати є або членами партії, політичної партії нашої, або її прихильниками. І, звичайно, надавали згоду на балотування у різних об'єднаних територіальних громадах. Ось чому така інформація з'явилася? Ну, ви знаєте, є різні громадські організації. Громадські організації, як правило, живуть за рахунок грантів, і їм потрібно все-таки показувати, як вони роблять якісну роботу. Представники ж опори запевняють, всі без винятку кандидати ще 16 жовтня нічого про свою участь у виборах не знали, тоді як прийом документів завершився 4 жовтня. Як доказ надають запис телефонних розмов. Наприклад, є змога порівняти слова кандидата до Олешинської ОТГ Наталі Лисої за 16 та 18 жовтня. Зараз балотуєтесь в сільську раду Олешинську, так? Ні, ви щось перепутали. Я на тих виборах балотувалася. То ви насправді балотуєтеся? Звісно, до мене сьогодні дзвонили якісь журналісти, які мене питали. Я хотіла знати, хто це таку вніс інформацію. Тож тепер, за словами представників опори, йдеться не лише про те, що з кандидатами, ймовірно, вже домовилися, а й про те, що надані до комісії документи, наприклад, біографії та паперові декларації, на даний момент не є дійсними, стверджують в опорі. Все ж таки, в них же подані недостовірні відомості у виборчу комісію, і в такому випадку відповідальність буде нести не та людина, яка фальсифікувала, яка подавала, а ті кандидати, які визнають, що це їхня, справжні підписи, що це їхні заяви. Зараз спостерігачі готують матеріали для звернення у правоохоронні органи. Якщо факт підроблення виборчих документів доведуть, то причетним може світити кримінальна відповідальність. Світлана Русіна, Володимир Саприкін, Юрій Чорний, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.